Доброго вечора. На годиннику 20:30 в ефірі ЮА «Поділля» інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. А далі коротко про головні події цього дня. На Хмельниччині від сьогодні відновили роботу готелі та санаторії. Як у закладах дотримуються санітарних норм? 2000 боєприпасів з початку року знешкодила група піротехнічних робіт Хмельниччини. Започаткований проєкт Державним архівом Хмельницької області став кращим в Україні. На Хмельниччині сьогодні відновили роботу ресторани, готелі та оздоровчі комплекси. Усі заклади приймають відвідувачів із дотриманням санітарних норм, передбаченим Міністерством охорони здоров'я. За цим стежать працівники головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області, розповідає начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Ігор Баланюк. Подробиці у сюжеті Тетяни Ворожцової. Анатолій Федючик сьогодні заселився в один із державних оздоровчих комплексів, що в Сатанові. Чоловік каже, приїхав із Києва. Перехворів гепатитом Б, тому щорічно намагається приїздити сюди на лікування. Тут можна у них відпочити, полікуватися, водички попити в основному. У зв'язку із карантином заклад не працював 2 місяці, розповідає директор оздоровчого комплексу Сергій Українець. Ми відкрилися саме сьогодні, 10 числа, у зв'язку з тим, що це було дозволено головним санітарним лікарем України. І сьогодні перший день ми почали працювати. На даний момент у нас є декілька, це троє відпочиваючих, які в середньому вони бронюють від 10 до 15 діб. Це в даний момент це виключено харчування і проживання. Сергій Українець додає, для відвідувачів при поселенні є певні вимоги. При поселенні обов'язковий скринінг, при поселенні обов'язкова довідка від лікаря, сімейного лікаря, або звідки пацієнт їде, що людина є здорова. Запрацював сьогодні і приватний готель у Сатанові. Заклад не працював 2 місяці, каже його керуюча Наталя Каспришина. На даний момент ми розміщуємо готель, надаємо послуги харчування, тобто все згідно закону і рекомендацій МОЗ. Так само зробили всюди інформаційні таблички стосовно того, як потрібно себе поводити, як потрібно дезінфікувати руки. Ось тут вони позаду нас знаходяться, є засоби дезінфекції. У день відкриття напівзаповнений один із приватних готельно-ресторанних комплексів Хмельницького, розповідає його власник Анатолій Собко. Та чоловік додає, за час карантину втратив близько 1 мільйон гривень прибутку. На цей період ми пробували першу неділю готувати на винос, але так як замовлення були незначні, по сумі невеликі, то затрата на оплату людей і на продукцію виходила більше, ніж можна мати було прибутки, то ми закрилися під час карантину. Звичайно, як не тільки в місті Хмельницького, всі України, ресторани і бізнес потерпає великі збитки, але така ситуація, виживаємо. З 5 числа починаємо працювати в штатному режимі, доганяти податки, зарплати, збирати назад колектив. Перед відкриттям санаторій та готелі Хмельниччини на дотримання необхідних санітарних норм перевіряли працівники головного управління Держпродспоживслужби області, розповідає начальник управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Ігор Баланюк. За його словами, за необхідності заклади знов перевірятимуть. Всі умови, які визначені статтею 6 закону України про основні засади нагляду контролю, в тому числі може бути і звернення заявника, і власника даного об'єкту, а також комісійно, комісії будуть або можуть бути визначені органами влади на місцях або місцевого самоврядування із правом, із необхідністю перевірок даних цих та інших об'єктів. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Жоден готельно-ресторанний комплекс Хмельниччини не припинив підприємницьку діяльність під час карантину. Про це Суспільному розповів завідувач сектору комунікацій Головного управління Державної податкової служби в Хмельницькій області Віктор Чиж. За його словами, кількість отриманих ліцензій станом на 1 червня така ж сама, як і до початку карантину. Ресторанний бізнес відкрився і працює, можна визначити по тому, що на 1 червня не зменшилась кількість отриманих ліцензій на право торгівлі алкоголем і тютюном. Їх, як було, 4200, так і є. Цифра стала, що свідчить про те, що бізнес втримався на плаву і
має намір працювати, отримувати доходи, сплачувати податки, підтримувати робочий баланс. На Хмельниччині станом на 18:30 лабораторно підтверджено 3 нових випадки захворювання на COVID-19. Двоє у Дунаєвецькому районі та один у місті Кам'янець-Подільський. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, в області офіційно зареєстровано 523 людини із захворюванням на COVID-19. З них 356 осіб одужало. Від початку пандемії маємо 14 летальних випадків. Нагадаю, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 519 випадків COVID-19. Поліція штрафувала президента Володимира Зеленського за порушення правил карантину в кав'ярні обласного центру. Про це Суспільному розповіла начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції Хмельниччини Інна Глега. За її словами, адмінпротоколи склали на власника кафе та відвідувачів. Президента Володимира Зеленського, керівника Офісу президента Андрія Єрмака, його першого заступника Сергія Трофімова, головного державного санітарного лікаря Віктора Ляшка, голову Хмельницької ОДА Дмитра Габінета та Хмельницького міського голову Олександра Семчишина. Працівники поліції склали у Хмельницькому адміністративний протокол на власника та відвідувачів одного з кафе, які порушили карантинні обмеження. І серед цих відвідувачів, зокрема, і президент України Володимир Зеленський. Правоохоронці провели перевірку, склали протокол за статтею 44 зі значком 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення правил щодо карантину людей. Санкція цієї статті тягне за собою накладення штрафу у розмірі від 17 до 34 тисяч гривень. Наразі протоколи направлені на розгляд суду. Протокол загалом складено на 6 людей. Міський голова Хмельницького Олександр Семчишин кореспонденту Суспільного сказав наступне. Я вже навіть не пам'ятаю, хто запропонував випити кави. Всі присіли, причому всі насправді були в масках. Маски зняли тоді, коли безпосередньо пили. Да? І на фотографії в мене видно, що в мене маска в руці. Я був і в кав'ярні маском. Звичайно, якщо ти п'єш щось, то в масці це зробити фізично неможливо. Жодних якихось претензій до правоохоронців в мене немає. Вони абсолютно правильно зробили свою роботу. Прийшли, склали протокол, я його підписав, погодився, далі передається до суду. Я попросив суд розглядати справу без моєї участі, тому що я повністю погоджуюся зі складеним протоколом і фактично якоїсь контраргументації в суді доводити потреби нема. Протягом дня наші кореспонденти намагались зв'язатися з головою Хмельницької облдержадміністрації Дмитром Габінетом. Коментарів нам не надали. Нагадаю, під час робочого візиту президента України на Хмельниччину Володимир Зеленський вийшов на прогулянку центральною пішохідною вулицею міста. Під час прогулянки він випив каву в однієї із кав'ярень в той час, коли закладам було заборонено приймати відвідувачів в приміщенні. Точну суму штрафу має встановити суд. Ми продовжуємо наш інформаційний випуск. 630 чоловіків Хмельниччини призвуть до лав Збройних сил України у червні-липні 2020 року на строкову службу. Про це на брифінгу розповів військовий комісар Хмельницької області Костянтин Радченко. За його словами, найбільше 365 з них проходитимуть службу у Збройних силах України. Призвані військовослужбовці строкової служби до участі в ООС не залучаються. Загальна кількість цього літа військові однострої на Хмельниччині одягнуть 630 юнаків, з яких 365 проходитиме службу в Збройних силах України, 208 у Національної гвардії, 22 у Державній прикордонній службі та 35 у Державній спеціальній службі транспорту. За словами Костянтина Радченко, усіх призовників перевірятимуть на COVID-19. У нас є зараз до 1000 ЄФА-тестів і резервна на область у нас десь приблизно 17-17 тисяч ПЛР-тестів. У разі того, що не буде спроможне там тестувати ЄФА-тестом, будемо переключатися на ПРЛ-тест. Щоб провести призовну кампанію, нам достатньо тестів для тестування всього молодого поповнення, яке ми заплановано. Перша відправка до військових частин відбудеться 15 червня, каже Костянтин Радченко.
Перевірити роботу Понінківської картонно-паперової фабрики, а також дослідити воду у річках Хомора та Случ вимагали сьогодні активісти Житомирщини, де ці річки протікають. Про це розповіла одна із протестувальниць Анна Муравська. За її словами, близько 50 учасників акції протесту «Чиста Хомора» перекрили дорогу біля школи у селі Глибочок Житомирської області. Зараз на відео ви бачите, як відбувалась акція протесту. Позапланова перевірка фабрики Держекоінспекція України, крім Держекоінспекції Хмельницької області. Тому що коли їде на перевірку Держекоінспекція Хмельницької області, зазвичай виходить, фабрика готова. Вони скидають, піднімають вище потечні шандури, скидають воду і аналізи показують більш-менш нормальні. Третя вимога – передання кримінальної справи щодо забруднення річок Хомора та Случ до Київського слідчого управління МВС України та негайне розслідування. У зв'язку з порушенням статті 50 та статті 13 Конституції України вимагаємо звернутися до прокуратури про порушення службових обов'язків голови Хмельницької обласної державної адміністрації, голови Полонської районної державної адміністрації та головою Понінківської ОТГ, що призвело до забруднення річок Хомора та Случ з притягненням даних осіб до відповідальності. Протягом дня наші кореспонденти намагались зв'язатися з головою Хмельницької облдержадміністрації Дмитром Габінетом та керівництвом Понінківської картонно-паперової фабрики. Коментарів нашій редакції вони не надали. 2000 боєприпасів з початку року знешкодила група піротехнічних робіт Хмельниччини. Про це розповів заступник групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону ГУ ДСНС Хмельницької області Сергій Косар. За його словами, аварійно-рятувальний загін спеціального призначення з початку року здійснив 193 виїзди по знешкодженню боєприпасів. Подробиці розповість Михайло Жила. Групу піротехнічних робіт сапер аварійно-рятувального загону Владислав Кваша обрав через батька, котрий 20 років пропрацював рятувальником. Чоловік додає, восени їздив на розмінування у Донецьку область. В зоні ООС я був один раз. Емоції змішані, трошки страшно, але це таке, але більш таке відчуття відповідальності за себе і за безпеку своїх колег. Ми не рахуємо кількість боєприпасів, ми рахуємо кількість наших виїздів і є така у нас сказати приказка, щоб кількість наших виїздів завжди дорівнювала кількості повернень. З 2014 року група 10 разів залучалася до розмінування в зоні ООС, каже заступник груп піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону Сергій Косар. З початку 2020 року група піротехнічних робіт залучалась до виконання завдань за призначенням щодо знищення вибухонебезпечних предметів 193 рази. Знищено більше, ніж 2000 різноманітних боєприпасів. Група піротехнічних робіт забезпечена сучасним обладнанням виробництва Німеччини та США, розповідає начальник відділення підводного розмінування Олекс Савіцький. Є котушки різного призначення. Ця, наприклад, призначена глибина пошуку її до 2,5 метрів. І, як показано навіть на картинці, на самій рамці, не можна працювати на мінному полі, іменно неї. Є друга катушка, на якій, бачите, немає ніяких позначок, нею можна працювати. Глибина пошуку 60 сантиметрів. Загалом металошукачі здатні виявити метал на глибині до 6 метрів, каже Олег Савіцький. Щодня особовий склад відпрацьовує теоретичні навички у навчальному класі групи піротехнічних робіт, додає начальник відділення аварійно-рятувального загону Олексій Шульга. Індивідуальний комплект для піротехніки, який так само використовується для розмінування місцевості. Використовували його в зоні АТО, коли виконували завдання за призначенням. До нього входять блоки поліспастів, 3 одиниці. Також входять кошка, ми її називаємо, це для дистанційного вилучення боєприпасів, бо ми влучали ним протитанкові міни, коли виконували завдання. Різні типи зажимів. Хмельницький аварійно-рятувальний загін найкращий в Україні укомплектований спецтехнікою, розповідає Сергій Косар. Таких груп піротехнічних робіт, як в Хмельницькій області, лише дві на Україні – в Києві і в Хмельницькій області. У нас також є ще відділення спеціальних вибухових робіт, в штат яких входить важка техніка, така як крани, бульдозери, екскаватори. Тобто ми можемо виконувати вибухові роботи в великих обсягах. За словами Сергія Косара, аварійно-рятувальний загін має 12 одиниць техніки, найважчий з яких бульдозер важить 27 тонн. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Започаткований проєкт Державним архівом Хмельницької області став кращим в Україні. Йдеться про забезпечення збереженості документів Національного архівного фонду. Про це Суспільному розповіла начальниця відділу організаційно-аналітичної роботи в Державному архіві Хмельницької області Катерина Бурдуваліс. Подробиці далі у сюжеті.
За словами начальника з відділу забезпечення збереженості документів Хмельницького обласного архіву Олександра Войтовича, на сьогодні Державний архів Хмельниччини має найбільшу кількість документів серед усіх архівів України. В закладі зберігаються документи, вік яких понад 300 років. На сьогодні ми зберігаємо більше 2 мільйонів справ документів Національного архівного фонду в 2 спеціально збудованих приміщеннях. В Державному архіві створені всі умови для того, щоб дослідники почували себе комфортно. Ми працюємо над оцифруванням документів, над тим, щоб створити такі умови, коли документи зберігаються і не видаються оригінали, а видаються їх копії. В Державному архіві Хмельницької області є документи в цифровому форматі. За словами головної спеціалістки відділу використання інформаційних документів Галини Січак, дослідники у читальному залі закладу працюють саме з ними. Оцифровані документи в нас такі. Метричні книги реєстрації народжень, шлюбів, смертей, костелів Подільської губернії. Документи церков оцифровані частково, документи костелів оцифровані повністю. Начальниця відділу організаційно-аналітичної роботи Катерина Бурдувалі скаже, вони єдині в Україні, хто започаткував проєкт на краще забезпечення збереженості документів Національного архівного фонду. Ми зробили неймовірно, ми описали в культурі документи дуже старовинні і максимально зробили все для того, щоб документи Національного архівного фонду були описані і була сформована повністю уся управлінська документація, яка регламентує діяльність архівного підрозділу в закладах культури. За словами Катерини Бурдуваліс, окрім культурної галузі, оглядом були охоплені заклади охорони здоров'я та освіти. В усій області, в усіх районах були описані документи з 1944 року. Спершу, коли огляд був оголошений, всім було дуже страшно, і в першу чергу це було страшно директорам шкіл, тому що це дуже великий масив документів, які потрібно було сформувати, підшити, скартонувати і покласти на полиці в архівному підрозділі. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього дня. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінках у Facebook. Побачимось!